Привіт! Це коротке звернення до наших глядачів в інтернеті. Розслідування, які ви бачите, робить наша невеличка громадська організація, і нині ми потребуємо вашої допомоги. Тож, якщо вам подобається те, що ми робимо, якщо ви так само, як і ми, вважаєте це важливим, в описі до цього відео на Ютубі є посилання, за яким ви можете або підписатись на нашу роботу, або просто зробити донейт. Тож, якщо ви хочете і можете нас підтримати, от зараз саме час. Дякую. В ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Я Бігус, вітаю. Якщо ви футбольний фанат, ви точно знаєте голову Федерації футболу України Андрія Павелко. Якщо ви, як я, не відрізняєте Роналду від Роналдо, Зінедіна від Зідана, але слідкуєте за політикою та економікою, ви точно знаєте голову бюджетного комітету Андрія Павелка. Навіть якщо ви не цікавитесь ані футболом, ані бюджетом, а просто весь час тупо проводите в інтернеті за розвагами, ви бачили меми про якогось чувака, який дав дочці погратись всесвітньо відомим кубком, і це Андрій Павелко. Бачите? Кругом встиг. Він вже був героєм наших розслідувань. Тоді це був серйозний матеріал про те, як купу грошей за облаштування футбольних полів всієї України Федерація футболу витратила за надзвичайно підозрілою схемою. Сьогодні героєм знову буде Павелко, але не те, як він... Не повертається язик сказати «заробляє». Заробляє гроші, а те, як він їх витрачає. Власне, основним героєм буде навіть не сам цей парламентсько-футбольний функціонер, а інстаграм його дружини, з якого можна дізнатись все те, що ви ніколи не побачите в офіційній декларації. Фу, це штамп. Ні, любі друзі, в інстаграмі дружини Павелка ви побачите те, що просто ніколи не змогли б собі уявити. Серйозно, оренда квартири за $17 тисяч на місяць. $17 тисяч на місяць оренда квартири в Києві. А ще Бентлі, Мальдіви, ну і все таке інше. Коротше, далі дивує Анатолій Остапенко. Деякі глядачі нашої програми скаржаться: ось, ви розганяєте тільки зраду, давайте більше позитиву. Тому сьогодні у нас буде незвичний випуск. Ми розкажемо вам про політика дауншифтера. Це людина, яка свідомо відмовляється від розкоші, просто тому, що не бачить в цьому сенсу. А ви б бачили декларацію цього політика. Там житла взагалі немає. Хто ж ця золота людина, запитаєте ви? Це народний депутат Андрій Павелко. И пенсионерам помогаешь? Да. Че, и после выборов будешь помогать? Да. Да не. Какой-то ты хороший. Андрій Павелко – голова найбільш впливового комітету Верховної Ради, бюджетного та за сумісництвом голова найважливішої для українців спортивної федерації – футбольної. Уявіть, прогулюєтесь ви зранку десь у заміському лісі та бачите, як голова бюджетного комітету Верховної Ради України Андрій Павелко чистить зуби десь біля озера та заварює собі чай з ялинових шишок. Що, не віриться? Чого це ви? Декларація – це ж офіційний документ. За брехню в ній навіть садити мали б. Так от, у Павелка де юре немає нічого, окрім орендованого Лексусу та готівки. Мільйонер-дауншифтер, не інакше. Може скластись враження, що він навіть соромиться своєї декларації. С футболом связано? Не связано. Нет. Если можем, мы тогда, может быть, давайте футбол. Что у меня по футболу... Просто 3 секунды. Можно... Раскадровку, да, но... Да. Згідно декларації, свої 30 мільйонів гривень кешу та колекцію з 15 годинників преміум-класу Павелко постійно возить із собою. Ну тому, що їх йому просто немає де залишити. Таке важко уявити, тож... Ми шукали халабуду Павелка майже в усіх заміських лісах. І так і не знайшли. Натомість зустріли Павелка за містом, але у фешенебельному ресторані «Фебіос». 1 листопада тут в родинному колі відзначав день народження депутат від блоку Петра Порошенка Максим Єфімов, друг Павелка та його заступнику Федерації футболу. По периметру будівлі чергують охоронці. А на парковці закладу в ряд стоять автомобілі гостей. Серед них 3 автомобілі кортежу Андрія Павелка.
Lexus, оформлений на його помічника, службовий Range Rover Федерації футболу, якою він керує, та Volvo, зареєстрований на дочірню фірму Федерації. Гей, без житла їздить на службових авто. Ну що одразу 3? В чому фішка, запитаєте ви? А ось і вона. Водій Лексусу з кортежу Павелка час від часу прогріває ще один автомобіль – червоний Range Rover, який стоїть прямо біля центрального входу. Цей Range Rover зареєстрований на 25-річну Катерину Чаус. Рік її народження прямо вказаний на номерах автомобіля – 1993. Катерина та її рейндж розкажуть про витрати Павелка більше, ніж його декларація. Бо, звісно, дауншифтінг – це не про Андрія Павелка. І уся його скромність обмежується лише декларацією. О 23:49 Lexus помічника Павелка та Range Rover Федерації футболу перекривають нам вхід до ресторану. Вочевидь, пасажири кортежу Павелка ось-ось вийдуть із закладу. Так і є. За хвилинку кортеж покине парковку. Ось виїжджає Lexus водія Павелка. Одразу за ним Range Rover Катерини Чаус. Хоча виїжджають не те слово, вилітають на першій космічній швидкості. Автомобіль 25-річної Катерини Чаус не просто так супроводжує кортеж Андрія Павелка. Навесні 18-го року стався великий скандал. У Фейсбуці поширили фото дитини, яка в салоні елітного автомобілю цілує кубок Ліги Чемпіонів. Дівчинка Ліза – донька Катерини Чаус, а кубок опинився в неї, бо покататися з ним в машині їй дозволив відчим Андрій Павелко. Річ у тім, що очолювана Павелком Федерація футболу привезла кубок в Київ перед фінальним матчем Ліги Чемпіонів. За правилами УЄФА, кубок мали б транспортувати тільки з охороною і передавати тільки офіційним особам. Дати падчерці Павелка покататися з важливим футбольним трофеєм чомусь статутом УЄФА не передбачено. Після скандалу рідний батько Лізи, футболіст клубу Миколаїв-2 Костянтин, підтвердив, що його екс-дружина Катерина та рідна донька живуть разом з Андрієм Павелком. Тоді ж виявилось в соціальних мережах Катерини Чаус згадок про Андрія Павелка більш ніж достатньо. Ось Катерина на фоні Гранд Каньйону обіймає людину дуже схожу на Павелка. Ось донька Катерини, Ліза, сидить в кабінеті Павелка. Ось Катерина з рідною донькою Павелка на його дні народження. Називає Андрія любимим. Ось людина дуже схожа на Павелка тримає на руках доньку Катерини Чаус, тобто свою падчерку. Ось людина дуже схожа на Павелка обіймається на дні народження мами Катерини Чаус. А ні, це ж точно Павелко. І хоча Павелко не згадує про свою родину в декларації, з аккаунту Катерини в соцмережах ми переконуємось, душа в душу живуть, аж радісно за пару. Андрей тебя просил когда-то, чтобы ты ему приготовила еду? Да. Один нюанс. Зараз аккаунт Катерини на Спрашивай.ру трохи зашифрований. Власниця називає себе Наталі. Але Штірліц не допрацював. Забув змінити старий нікнейм в посиланні на сторінку. Там вона підписана як Кейт Квітка. Квітка – це дівоче прізвище Катерини Чаус. І посилання саме на цей профіль Катерина поширювала під своїм іменем та на своїй же сторінці у ВКонтакті. Пропонувала ставити їй питання. І їх ставили. Твоего молодого человека часто по телевизору показывают? Как к тебе относятся его детки? Они взрослые уже? Часто взрослые, хорошо очень. Не смущает, что наши министры и депутаты-коллеги твоего молодого человека прикарманивают деньги простого народа? Чего меня должно смущать? Что мне до них? Катерині реально не до них. Завдяки її бурхливій активності в соцмережах у нас є змога подивитись, що саме влаштовує дружину голови бюджетного комітету, як вона виживає на його зарплату. Минулого року це було десь 20 тисяч гривень на місяць. Катерина всюди пише, що вона ніде не працює, тож платить не вона, точніше не свої. Расскажи свой примерный распорядок дня. Я не работаю, поэтому он разный. Щоб встановити, скільки витрачає Павелко, ми зараз встановимо лічильник. Ні, не лякайтесь, не газовий. Ну що, поїхали? Як ви вже здогадались, живе Андрій Павелко далеко не в лісі. На одній з фотографій в інстаграмі його падчерки Лізи стоїть геотех Diamond Hill. Це житловий комплекс класу преміум в одному з наймальовничіших куточків столиці. Знайти точну квартиру, в якій сфотографувалась падчерка Павелка, мені допоможе підлога, що потрапила на знімок.
Зверніть увагу на візерунок. На сайті з продажу нерухомості в Diamond Hill знаходжу квартиру з таким самим візерунком на підлозі. А ось світлина, на якій падчерка Павелка фотографується з тренером збірної України Андрієм Шевченком. За інформацією ЗМІ, він кум Павелка. Бери пример с Андрея Шевченко. Выбирай Андрея Павелка. Гляньте на інтер'єр. Такі ж стільці, стіл та шафи. На наступній фотографії аналогічні диван та телевізор. Ну і наостанок, щоб у вас не залишилось сумнівів, що вони там жили, ще одна світлина з сайту житлового комплексу. На стіні дитячої кімнати бачимо напис «З днем народження Ліза». Нагадаю, це фото з сайту агентства нерухомості. А це падчерка Павелка Ліза, у квартирі, яка рекламується на цьому сайті. Апартаменти площею 310 квадратних метрів, для чогось оздоблені покриттям з гальванічного золота, з окремою кімнатою для гардеробу, каміном та винною шафою. Квартира виставлена на продаж за 2 з хвостиком мільйони доларів і одночасно здається в оренду. Павелка та його родичі не володіли цією квартирою, тож, скоріш за все, вони її орендували. Перша фотографія з Diamond Hill з'явилась у незадекларованої дружини Павелка у вересні 2015 року, а остання у жовтні 2017-го. Тобто вони жили там мінімум 2 роки. Ціна місячної оренди цієї квартири, навіть не знаю, як вам сказати, $17 тисяч, тобто 470 тисяч гривень на місяць. За ці гроші можна щомісяця купувати однокімнатну квартиру під Києвом. Місяць оренди квартири, де жила родина Павелка, коштує більше його річної депутатської зарплатні. За 2 з гаком роки її оренди за ринковою вартістю Павелки мали б заплатити $450 тисяч. Це 12,5 мільйонів гривень. На таку суму можна 2 роки утримувати цілий футбольний клуб з першої ліги України. Чи орендувати Роналду на 1 гру чернігівської Десни. Або замовити для падчерки Лізи Чаус 3 точних копії футбольного Кубку світу. І золота з вагою оригіналу. А судячи з соцмереж Катерини, вона не жила в квартирі сама. З нею жив Андрій Павелко. Во сколько ты просыпаешься? Сегодня в 7. Чего так рано? Любимый на работу. И ты каждый раз провожаешь его на работу? Конечно. Кожна нормальна людина повинна десь проживати, десь користуватися. Тим не менше, чиновники уникають декларування, вони керуються дуже часто роз'ясненням НАЗК, в якому сказано, що треба декларувати, коли ти проживав, власне, в останній день року. Але тим не менше встановити під час розслідування факт користування систематичного якимось майном можна. Крім позолоченої квартири, його безробітна дружина постить фото інших витрат. Візьмемо ювелірні прикраси. На цій фотографії бачимо ювелірку у вигляді квітки-конюшини. Це фірмовий стиль компанії Van Cleef. На офіційному сайті компанії знаходимо таку ж каблучку, як і на фотографіях. 3000 євро. Такі ж сережки 3000 євро. Та кольє 14,5 тисяч євро. Прикраси дійсно пасують до цієї сукні. Сукня, до речі, відомого бренду Balmain. Ось, наприклад, в такому ж вбранні на червоній доріжці дефілює дворазова володарка Оскару Хіларі Свонг. Ціна $4000. Всього тільки на одній фотографії дружина Павелка вдягнута на 760 тисяч гривень. 760 тисяч гривень! Але ви ж не думаєте, що у Катерини тільки один комплект ювелірки. Для різних суконь, звичайно, потрібні різні прикраси. Ось ще один аксесуар компанії Van Cleef. Аналогічні сережки на офіційному сайті коштують більше 14,5 тисяч євро, а це кольє 23,5 тисячі євро. Тобто на цій фотографії тільки ювелірки на 1 200 000 гривень, а на цих 2 фотках прикрас та речей на 2 мільйони гривень. Боже, у тебя нереальное платье. Какой фирмы красное и черное? Не знаю, одно есть в Символе, второе в Санаханте. Але й це не найцікавіше із соцмереж безробітньої дружини очільника бюджетного комітету. Відпочиває вона по-президентськи, в прямому сенсі цього слова. Ось, наприклад, пост Катерини ВКонтакті. Кохана Павелка проводить відпустку на Мальдівах. Засмагає, п'є коктейлі з чоловіком та катає тропічним островом на велосипеді. Завдяки цьому велосипеду ми і знайдемо готель, в якому вони відпочивали. Зверніть увагу на сідло велосипеду. На ньому абревіатура CB. Єдиний готель на Мальдівах, який має такі ж перші букви в назві – Cheval Blanc.
У цьому ж готелі, але дещо пізніше за родину БППшника Павелка, відпочивав і президент України Петро Порошенко. Про це розповідали наші колеги з програми «Схеми». Цікаво, чи не Павелко порадив президенту цей заклад? Цей готель вважається одним з найдорожчих готелів світу. Щоб ви зрозуміли розмах відпочинку голови бюджетного комітету Верховної Ради, мінімальна ціна за тиждень перебування тут – 500 000 гривень. Тобто 2 річні депутатські зарплати Павелка. Відпочивала родина нардепа там мінімум 2 рази. На початку 15-го каталися на велосипеді, а взимку 16-го року з тропічного острову Катерина вітає друзів з Різдвом Христовим. Зверніть увагу на гамак, який потрапив на знімок. Саме такі гамаки стоять на приватних пляжах готелю Шевал Блан. На іншій фотографії Катерина знімає берегову лінію острову. Світлина зроблена з мостику, який веде до віл над океаном. На відео, завантаженому одним з клієнтів готелю, бачимо такий же ліхтар, таке ж розташування дерев, гамак та парасольку. Катнути на Мальдіви в подібний готель 2 рази коштує приблизно 1 000 000 гривень. І це, звісно, не єдиний тропічний острів, де фотографувалася Катерина. Ось вона поділилась з друзями фотографіями з відпочинку на острові Маврікій. Це острів в західній частині Індійського океану, на сході від узбережжя Мадагаскару. Готель шукаємо за фасадом будівлі на задньому плані фото. І знаходимо на профільних сайтах готель з такою ж архітектурою головної будівлі. 5-зірковий заклад Royal Palm Mauritius вважається найкращим готелем на острові. На території кілька басейнів, казино, масажний салон, сауна, салон краси, тренажерний зал, тенісні корти, більярд, корт для сквошу, верхова їзда, крокет, послуги професійної няні та міні-клуб для дітей. Ціна за тиждень відпочинку від 200 000 гривень на двох. Ви ж не думаєте, що на цьому і закінчаться відпустки Чаус та Павелка? Тож летимо далі. Не ми, звісно, а вони. Травень 15-го. Фото з геотегом Four Seasons Resort Seychelles. Це 5-зірковий, ну а як інакше, готель на Сейшелах. Тиждень відпочинку на двох від $8000. Підписникам Катерина демонструє пляшку шампанського Дон Періньйон. Її року народження. Така коштує від 3000 гривень. Але в наш лічильник готівки Павелка такі дрібниці ми навіть не будемо зараховувати, бо через кілька тижнів дружина нардепа Павелка вже постить фото з іншого куточку планети. У соціальній мережі ВКонтакті Катерина ділиться фото з чергового готелю. Жодного геотегу чи якоїсь підказки, де саме були зроблені фотографії, у нас немає. Але в соціальній мережі Спрашивай.ру в ті ж дати, коли було зроблено фото, на запитання від підписників «В якому ти городі?» вона відповіла: Бодрум. Це популярне курортне місто в Туреччині. Тож вже по знайомій вам процедурі шукаємо дрібні деталі, які допоможуть ідентифікувати готель. Завдяки Google-картам помічаємо плитку з таким же візерунком, як і на фотографіях Катерини. Порівнюємо фасад будівлі, зонти, шезлонги та мраморні колони на будівлях. Це 5-зірковий готель Paramount Resort & Spa. Він розташований в одній з найживописніших бухт Бодрума. За можливість тиждень насолоджуватись панорамою Егейського моря з балкону Великої Вілли доведеться викласти $10 000 на двох. Чесно, я вже навіть трохи втомився перераховувати всі місця, де відпочивала безробітна дружина народного депутата. Але залишилось ще трохи. Ось Катерина публікує фотографію з чудовим краєвидом на хмарочос та будівлі з архітектурою Близького Сходу. Не треба бути Шерлоком, щоб зрозуміти. Скоріш за все, це Об'єднані Арабські Емірати. Знаходимо в центрі Дубаю схожий хмарочос та будівлі. Навпроти нього найвища споруда планети – Бурдж-Халіфа. В ньому розташовані віп-готелі, офіси міжнародних компаній, торговельні центри та одні з найдорожчих квартир у світі. Визначити, в якому саме приміщенні була зроблена ця світлина, нам допомогла квітка. Такий елемент інтер'єру ми знайшли в готелі Армані, який займає 11 поверхів найвищого хмарочосу у світі. Дизайн інтер'єрів в номерах розробив особисто Джорджо Армані. Тут елегантні меблі прикрашені ексклюзивними предметами декору. В оформленні використано чорне дерево і натуральні камені, а в оздобленні стін – дорогі тканини і шкіра. Тиждень відпочинку у такому номері обійдеться мінімум у 100 000 гривень. Ой, мало не забув, куди ж без Лазурного берегу, улюбленого місця відпочинку багатіїв з усього світу. Куда на море едешь отдыхать? Монако.
В одній з закинутих сторінок Катерини у Фейсбуці ми знайшли ось цю світлину. Катерина закидає ноги на торпеду автомобілю Lamborghini Aventador. Тиждень оренди цього авто коштує 10 тисяч євро. А это вы машину на прокат брали? Ну да. Вкотре дякуємо Катерині за відвертість. До речі, на задньому плані цієї фотографії бачимо фасад готелю Grand Hotel du Cap Ferrat. Він зустрічається і на іншому її фото. Цей розкішний палац-готель розташований на 7 гектарах середземноморських садів на вершині чарівного мису Ферра. До послуг гостей басейн з підігрівом довжиною 33 метри з морською водою і панорамним видом на море. Тижнева відпустка тут на двох коштуватиме мінімум 8 тисяч євро. Погодьтесь, так багато подорожувати фізично важко. Але це якщо ви літаєте МАУ. Катерина літає приватним літаком. Ось на цій світлині незадекларована цивільна дружина Павелка підіймається трапом на літак Challenger 350 та готується летіти з Мілану в Париж. Один такий перельот коштуватиме вам приблизно 8 тисяч євро в один бік. Ну і якщо літаєш приватним літаком, їздити мусиш не менш пафосно, тим більше у Києві. На цій фотографії донька Катерини Ліза позує за кермом Bentley Continental. Ну, може, вони просто проходили повз. К примеру, вы на улице, проходя мимо, рядом с красивым автомобилем, к примеру, Rolls-Royce Phantom, который стоит миллионы долларов, сделали свою фотографию. Але ні, Катерина сама нам підказала, що Bentley – це її автомобіль. А чья машина у Лизы на последней фотке? Моя. І Катерина не прикрашає дійсність. У 2015 році вона стала офіційною власницею Bentley Continental. Такий автомобіль коштує більше 100 тисяч доларів. Цей автомобіль зареєстрували на Катерину у день її народження. Что тебе подарил любимый на день рождения? Ты так и не написала. Хоть порадуемся за тебя. Машину. Непоганий подарунок від нардепа, але знову ж таки жодних витрат в його декларації на Бентлі не вказано. Через 2 роки Бентлі продали. Ні, не тому, що у Павелка закінчились кошти. Просто Катерина оновила автопарк. Тепер вона власниця цього Range Rover 17-го року випуску. Того, що їздить разом з Павелком на день народження іншого депутата від БПП. Такий автомобіль коштує приблизно 120 тисяч доларів. Саме на ньому у жовтні 17-го року в самісінькому центрі Києва по вулиці Московській, до речі, недалеко від Даймонд-Хіллу, Катерину Чаус зупиняють патрульні. Згідно протоколу, вона керувала своїм автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. А ты пьешь алкоголь, когда за рулем? Чуть-чуть только если. Чи то через поліцейських, чи то через суддів справа про алкотріп Катерини пролежала без розгляду аж 3 місяці. А коли її розглянули, закрили. Причина – закінчився строк давності. Це як взагалі? Слідчий суддя що? 3 місяці не могли дочекатись, поки вона протверезіє? Але повернімось до подарунків, бо Андрій Павелко – щедра людина і полюбляє дарувати презенти своїм близьким. Судячи з соціальних мереж, він подарував автомобіль і своїй неофіційній тещі, тобто мамі Катерини. Маме ты купила машину или она сама себе? Подарок от нас. Подарунок – автомобіль Range Rover Evoque 12-го року випуску. Такий презент коштує приблизно 30 тисяч доларів. Але Павелко – скромна людина. На всі наші запитання про його зв'язок з Катериною Чаус відмовчується. Ви знайомі з Катериною Чаус? Я вам одне питання. Ми поки йдемо. В чому проблема? запропонував. Вам дуже зручно для вас. Це одне питання. Ми ж поки йдемо. Чому ні? Ви зараз будете все це показувати, що ми на ходу біжимо. Ні, ми не біжимо. Ми покажемо, що ви зараз чомусь не відповідаєте на одне питання. Я на всі відповім вам запитання і дуже вам зручно в формі. Хоча б на одне відповім. Дуже зручно вам формі. Дякую вам, дуже приємно. Але ми покажемо, що ви не відповіли зараз. Я дуже поважаю вашу передачу. Дякую. Лише за нашими скромними підрахунками, базуючись на інстаграмі та відкритих джерелах, ми нарахували витрат майже на 21 мільйон гривень. І ці дуже небюджетні витрати – це тільки в період з 15 по 17 роки. І тільки те, що викладено в соцмережах. Після скандалу з Кубком Ліги Чемпіонів Катерина вже не так активно ділиться зі світом лакшері фотографіями.
тут ви таки можете сказати: «Ей, так в нього ж задекларовані 30 мільйонів». Так, але є проблема. Задекларований нардепом від БПП кеш не змінюється вже декілька років. Там стабільно 30 мільйонів, які нікуди не зникають, а мали б танути як лід в бокалі шампанського за 3000 євро. Лише за останні 3 роки готівка мала б зменшитись з 30 з гаком мільйонів до 8 мільйонів гривень. Але ні, або ж нардеп має ще якийсь дохід, який не задекларував, так само як і Бентлі, ювелірку, квартиру за 17 тисяч доларів на місяць, турне по найкращим готелям світу. Недекларування готівки може свідчити просто про отримання її незаконним шляхом. У мене таке враження, що Павелко, як в комп'ютерній грі, знайшов чит-код на безкінечну кількість грошей. І цей чит-код доволі простий – Федерація футболу України. Наша програма вже розповідала про комерційну доньку некомерційної федерації футболу на чолі з Павелком. Це компанія ФФУ Продакшн, яка побудувала завод з виробництва штучного покриття для футбольних стадіонів. А потім, завдяки виписаним під неї тендерам, отримала монополію на бюджетні замовлення на ці покриття. Замовлень з українського бюджету пішло вже на 100 мільйонів гривень. Плюс 170 з гаком мільйонів дала УЄФА на завод. Так, не вкладаючи власних коштів, приватна фірма Федерації футболу отримала завод і замовлення для нього. Лишалося зрозуміти, як виводили чайові з цієї товки. І от наші колеги з програми «Схеми» з'ясували, що обладнання для заводу комерційна фірма Федерації футболу купляла із завищенням ціни на 20%. І ці 20% йшли на офшорні компанії. Андрій Павелко навіть фоткався з керівником такої офшорки. Таким чином, тільки через закупівлю обладнання для заводу Федерації футболу на офшорки вивели більше $1 мільйона. Павелко, звісно, причетність до тих 20% заперечував. Казав, що просто заїхав до керівника прокладки з Арабських Еміратів поговорити про футбол. Чи не могли б ви прокоментувати ось цю фотографію? Никаких не было переговоров, никаких деталей. Наш представитель Политана сказал, что у него есть там вопросы от шейха, возможно ли развитие с Эмиратами и Украиной, возможности проведения сборов и турниров в Эмиратах. Я говорю, конечно, возможно. Так, Павелко – офіційний мільйонер, але навіть у мільйонерів іноді закінчуються кошти. Тим більше, коли ти живеш на широку ногу, а отримуєш зарплату народного депутата. Але як нам демонструє приклад Павелка, робота у ФФУ та бюджетному комітеті набагато прибутковіша, ніж всі ці ваші бізнес-стартапи. Ну що ж, а на сьогодні все. Якщо вам подобається те, що ми робимо, якщо ви поділяєте наші цінності, то підтримати роботу нашої редакції можна за ось цим посиланням. Заходьте і підписуйтесь. Там само на цьому ж сайті можна подивитись і, власне, все, що ми робимо. Усі наші відеорозслідування дивіться на нашому YouTube-каналі. Там є все і навіть більше. Підписуйтесь на нього, а також заходьте до нас в соцмережі. Ми любимо ваші коментарі, ми на них відповідаємо. Якщо у вас є якась цікава тема, то це вже краще в електронну пошту, а в телеефірі побачимось вже за тиждень. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі.